Таємниці української незалежності. З таким захопленням слухали, пам'ятаю, виступи Горбачова. А те, що там виноград викошували у Криму і сухий закон був, то ми закривалися, зачинялися, пам'ятаю, на конференції всеукраїнській в Тернополі в трьох. Мирослав Володимирович, Юрій Дмитрович Прилюк, і я, значить, і там хтось ще в гості стукав з москвичів, хто приїхав тут, щоб послухати і випити ж, бо Прилюк ніколи не їздив деінде без запасу такого, хороших вин і коньяків і так далі. Тобто ми зачинялися, тому що був сухий закон, і щоб ніхто не доніс, що ми там випиваємо, але слухали захопленням Горбачова і от перечували, що от нові часи наступають, настають. Власне, тоді ж в часи перебудови утворилося відділення соціології в межах інституту. Там було декілька соціологічних відділів, десь, здається, 4 відділи, і вони всі от були вже сформовані як відділення. І от цей спільний журнал, він був дуже, ну, таким поштовхом до спілкування, тобто вони підживлювали. Я думаю, ці зробили оту досить одноманітну філософську думку, зробили цікавою, різноманітною, соціально загостреною. І отак ми приводили до стандартів таких міжнародних журнал, трохи, потроху. Перші видання, і ще не потім створено було видавництво «Абрис», теж навколо цих всіх ідей, друкувати те, що хочеться, те, що неможливо було раніше надрукувати. Але вперше, все ж таки, от клейноди України і, значить, маловідомі Конституції України за допомоги Данила Яневського були надруковані саме при журналі. Тобто це було теж перебудовне явище таке, плоть від плоті від перебудови. Виникла така якась ідея газети поза інститутом. Один із співробітників Інституту ядерних досліджень, коли ми там були з Поповичем, він там виступав з передвиборчими якимись промовами, то він запропонував, чому б вам не видавати свою газету. Ми видавали її, як зареєстрували, як газету Філософського товариства України і Соціологічної асоціації України. І Попович як голова Філософського товариства, і Волович як голова Соціологічної асоціації, вони писали колонки. У мене така ідея була поставити колонки редакторів. І, власне, це були і багато експертних матеріалів політологічних, переважно політологічного характеру, от ми друкували в цій газеті. Тобто це була якась невід'ємна частина от нашої спільної діяльності з Юрієм Прилюком, як супутник журналу. Це було, і я не кажу, що у мене завжди був вчитель редагування, бо він мене нещадно критикував і бив за редакційні різні помилки і недолугості, але це був цікавий процес. І, власне, всі, от що можна було видати, що можна було провести конференцію, чи щось організувати, це всі йшли до філософської думки, філософсько-соціологічної думки. Єдина галузь філософії, яка не вимагала перебудови, це була якраз наша галузь – логіки і методології науки. Я написала передмову до книжки «Філософія свободи», яку ми видали, це збірка праць різних років. Мирослав Володимирович сам ще складав весь цей перелік праць. І вийшла книга, яка стала книгою року, позаминулого року. Я написала туди передмову. І в газеті «День» була розширена стаття, де я просто от теж згадувала ці часи і яку роль відіграв Мирослав Володимирович у цьому процесі. Не треба було перебудовуватися, бо не було у нас такого марксизму і діалектичного матеріалізму, як було у всіх решті відділів інституту. Попович писав, як я там описую в цій передмові, він писав так звані, оці, як казали поети колись, паровозики. Треба такі от вірші ставились, якісь там про партію, про Леніна, а потім йшли вже лірика і так далі. Так от, наші колективні монографії, ми писали кожен свою роботу, причому ми не замислювалися особливо. Писали так, він казав, пишіть, що він ніколи не обмежував нас в тому, що ми пишемо. Але він писав передмови оці. І оце тільки зараз я бачу, що він брав на себе простоту, але вони настільки дотепні, виявляється,
От якось я перед нашою зустрічю просто почала перечитувати передмови до тих старих монографій, де згадуються з'їзди, там документи партії. Вони настільки обіграні дотепно, що просто, ну, це шедеври свого роду. Ну, оце, власне, тільки цим платили попередні ідеології за те, щоб робити те, що ми робили. Тобто це все ж таки заняття наукою і науковим, і філософія, яка займається доказовими пошуками істини, доказовими методами у цих процесах. На мою думку, Мирослав Володимирович Попович був одним із тих найвизначніших осіб в історії України, який справив такий вплив на її духовну культуру, на її взагалі самопочуття, самосвідомість. Журнал «Філософська соціологічна думка» був, за моїм переконанням, під головуванням Прилюка, своєрідним криголамом.